якою має бути ціна в маршрутках та тролейбусах. Це питання хвилює всю Білу Церкву і мало бути вирішено 1 травня, але виконавчим комітетом дату перенесено до 10 травня. В зв'язку з тим, що до виконавчого комітету надійшов аудиторський звіт обґрунтування тарифу на послуги перевезення пасажирів у міському транспорті, виконаний фахівцями Національного транспорту університету, кафедри фінансового обліку та аудит, а також звіт, виконаний приватним підприємством, аудиторська фірма «Рося Аудит». Та враховуючи те, що зазначені матеріали потребують часу на додаткове вивчення та дослідження, даним проєктом рішення пропонується перенести дату, до якої зупинялось діє рішення з 1 травня 2019 року, а саме на 10 травня 2019 року. Прошу проголосувати. Так, і до 10 травня, відповідно, ви вже розглянете всі ці речі? Так. Члени виконавчого комітету внесли зміни і до рішення про розгляд експертного висновку за результатами громадської експертизи з 23 квітня на 7 травня. Причиною перенесення також є надходження вище зазначених.